У одному з миколаївських будинків, який чекає на заміну покрівлі, тече дах. Цикл новорічних та різдвяних свят на Соборній площі добігає кінця. Новини на UA Миколаїв. В студії працює Валентина Гурова. Вітаю! Понад рік Віктор Сабалдашов чекає на заміну покрівлі над своєю квартирою у будинку за адресою Бузника, 14. Віктор Сабалдашов у 2018 році придбав двокімнатну квартиру на останньому поверсі житлового будинку. Вже за рік після невеликого дощу чоловік побачив затікання на кухні. Піднявшись на горище, побачив, що дерев'яна балка над його квартирою прогнила. Піднявшись на горище житлового будинку, подивився, що у мене балка прогниває. Разом з нею прогнивають і основи та каркас, дерев'яна покрівля і відсутня частина шиферу. У результаті, коли відбувається дощ, а в майбутньому це буде ще й розталий сніг, частина моєї покрівлі, яка розташована наді мною, а саме кухня, заливає її постійно. Чоловік неодноразово звертався до свого ЖЕКу, товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М». Йому відповідали, що будинок стоїть на контролі. Надіюся на те, що покрівлю всю ремонтувати не треба, потребує заміни тільки одна балка і лист шифера. Володимир Танцюра, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ліски М», організація, яка обслуговує цей будинок, телефоном розповів, до них дійсно надходили листи, але вони чекають гарної погоди, щоб виконати всі необхідні роботи. Ми зробимо цю роботу. Ми зробимо цю роботу. Зараз ми по техніці безпеки не можемо ремонтувати дахи, бо вранці слизько, дах мокрий. Те, що ми восени встигли, ми підтягли. Інші адреси будуть відремонтовані при погодних умовах. Віктор Сабалдашов говорить, якщо до кінця цього року не відремонтують дах, повторно писатиме скарги до всіх можливих інстанцій. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві на Соборній площі демонтували ялинку та триває демонтаж новорічної атрибутики. Святковий ярмарок працюватиме ще 4 дні. Анна Соболь із дитиною прийшла подивитись на ялинку, але сьогодні її вже немає. Прийшли подивитись на ялинку сьогодні з дитиною, а ялинку прибрали. Якось зарано прибрали. Думали, до 19-го, як звичайно, стоятиме, а її немає. Минулого року святкову атрибутику з площі Соборної демонтували після водохреща. Зарано. Ми йдемо, тільки розмовляємо, що, мабуть, ще треба було після хрещення. Ну, зараз прийшли, ще подивитись нема. Сергій Калашніков працює на святковому ярмарку. Хлопець говорить, те, що цього року розваги на площі працюватимуть менше, це правильно. До воскресіння. До неділі. Це вже буде відома дата закриття цього фестивалю. Можливо, ще дехто буде працювати 1-2 дні. Але до неділі, до 19 числа. Цей фестиваль триває вже третій рік, і щоразу дата змінювалась. І, певно, на фоні тих помилок, які робили в попередні роки, вирішили все ж таки скоротити до 19-го. Тому що після новорічних свят людей вже не цікавить цей рух. Демонтаж атракціонів та ковзанки розпочнеться так само після святкування водохреща. Ми працюємо до кінця неділі цієї. Ми працюємо до кінця тижня цього, до 19 числа. Потім почнеться демонтаж. В період новорічних свят проведені нами ярмарок. Організаційні моменти по атракціонах досить багато відвідувачів було. Наших містян Миколаєва. Останній цьогоріч новорічний захід відбувся 12 січня. Говорить начальниця відділу культурно-мистецької роботи Управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Наталя Заборовська. 13 січня було розібрано головну ялинку міста і відправлено на зберігання. 12 січня завершився цикл зимових свят. Це була ігрова розважальна програма для дітей біля головної міської ялинки. 11 січня також відбулася святкова концертна програма «Весело сяють різдвяні зірки» за участю творчих колективів Миколаївської області та колективів міста. До свята, яке наближається водохреща, не заплановано загальноміських заходів, тому на цьому завершився цикл новорічно-різдвяних заходів. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
А тенісистка із Миколаєва Катерина Козлова залишила турнір WTA у австралійському Хобарті. У другому раунді змагань 91-й номер світового рейтингу зустрілась із 40-ю ракеткою планети китаянкою Джан Шуань. Перша партія завершилась на користь української спортсменки 6-4. Після цього гру призупинили через зливу. Після поновлення хід матчу змінився. У другому сеті Катерина Козлова змогла виграти тільки два гейми. 2-6. Вирішальна частина матчу також склалась не на користь українки. У підсумку 6-4, 2-6, 1-6. До наступної стадії пройшла Джан Шуань. Рахунок особистих зустрічей між суперницями 2-3. Також на користь китаянки. На цьому в мене все. Більше новин дізнайтесь о 19-й годині.